22 квітня по 7 травня у наших бібліотеках, у наших музейних установах вже діють заходи. У нас вже діють майстер-класи по розпису писанок і крашенок. У нас вже діють творчі майстерні. І сьогодні, 28 квітня, у чистий четвер у нас захід на встановлення Великодньої писанки. Ясно, що це страсний піст, це без танцю, це без музики, це без пісень. Але це вже традиційно у нашому місті Калуші є. У Страсний четвер ми встановлюємо писанку. Далі у нас 1 травня. 1 травня у День Пасхи у нас величезне дійство. Це 10 років нашому колективу, народному хору «Тавор». І буде велике дійство у костелі Святого Валентина. Далі у нас 2 травня, 3 травня у нас Великодні гаївки біля храмів міста. 2 травня у нас відкриття літнього сезону парку культури і відпочинку імені Івана Франка. Тим більше, що цей поливний понеділок, ми будемо так само відзначати це. 3 травня у нас знову заходи. У нас в сквері Палацу культури «Мінерал», писанковий рай. У нас на площі Палацу культури «Юніс» так само будуть проходити великі великодні святкування. Тому, шановних калушан, ми щиро запрошуємо до всіх долучатися, до всіх наших заходів, щоб відчути гарний настрій, щоб відчути приємну насолоду, щоб відчути відчуття свята, великодніх свят.